Сьогодні на цьому заході, який проходить в командуванні сухопутних військ, ми розраховуємо на 350-370 дітей приблизно, які проходять. Тому сьогодні буде відбуватися три ранки, три такі вистави підряд. А взагалі всі ці заходи проходять і організовано до Нового року практично по всім гарнізонам сухопутних військ. Четвертий рік поспіль ми організовуємо такі вистави для дітей, такі програми. Саме головне, щоб діти і їхні батьки знали, що ми про них піклуємося, щоб про них ніхто не забуває. І особливо ті батьки, ті військовослужбовці, які сьогодні, зараз виконують завдання в районі виконання завдань операції об'єднаних сил. Хотів би сказати, що особливістю сьогоднішньої вистави є те, що подарунки для дітей держава не потратила жодної копійки. Подарунки – це командувач сухопутних військ разом з компанією авіаційною. Допомогла компанія нам подарунки. І сьогодні ми звернулися до командувача об'єднаних сил генерала Тимонаєва і його стратегічна, започаткована ним стратегічна ініціатива «Допомога Схід», яка завжди діяла для дітей саме прифронтових районів. Сьогодні вони нам надали допомогу для дітей тих військовослужбовців, які виконують завдання в операції об'єднаних сил.